На реконструкцію хірургічного корпусу в Коростенській центральній міській лікарні виділили майже 300 мільйонів гривень. Восьмиповерховий довгобуд чекає вже понад 30 років. Хірургічний корпус складається з двох черг – з двоповерхової будівлі, яка сьогодні вже повноцінно функціонує, та комплексу палатно-реабілітаційного відділення. Саме по цій багатоповерхівці запланований ряд робіт. До загальної вартості входить 126 мільйонів 745 тисяч гривень, вони спрямовані на будівельні роботи, майже 49 мільйонів гривень заплановані на закупівлю устаткування меблів та інвентаря, а також 113 мільйонів гривень розраховані на інші витрати. Коли два роки назад мене запрошували на роботу, то одна із вимог обласної адміністрації була – це запуск першої черги. Це саме де в нас знаходиться обладнання, перший поверх, на другому поверсі операційні, а на першому поверсі це ангіограф, де ми оперуємо пацієнтів на серці, це комп'ютерна томографія, там у нас рентген цифровий, ну взагалі приймальне відділення. Зараз же цілісний комплекс хірургічного відділення – це палатно-реабілітаційне відділення. Тут будуть палати. Палати знаходяться всіх відділень після хірургічного втручання і саме реабілітаційне відділення. Саме на ці 8 поверхів по кошторису нам треба порядка 300 мільйонів, і ці кошти держава виділяє. Як відзначив Сергій Ковердун, незважаючи на те, що будівля багато років не експлуатувалася, приміщення відповідає всім нормам та вимогам. 35 років стоїть збудоване приміщення. Воно вже багато пройшло десятиліть, і, в принципі, перше, за що ми взялися, це провести аналіз, наскільки воно відповідає теперішнім вимогам, і чи воно не розрушилось за цей час, коли воно не експлуатувалось. Замовили ми проєктно-кошторисну документацію, вартість 2 мільйона 855 тисяч вийшла вона по тендеру. І в кінці минулого року нам її предоставили. В електронному вигляді ми вже надавали і на Житомир. Тому на сьогоднішній день все-таки рух пішов, не просто рух пішов, питання принципово вирішилось. Тут я хотів би подякувати голові Житомирської військової адміністрації Віталію Івановичу Буничку. У нас давні такі ділові і дружні стосунки. Щиро вдячний. Дійсно, він і його вся команда на зустріч у всіх таких амбітних проєктах ідуть, починаючи ще з минулої роботи і в теперішній. Хотів би подякувати міському голові і всій лікарні, бо у всіх таких амбітних планах вони абсолютно підтримують і максимальна допомога надається. Проєкт реконструкції хірургічного корпусу розрахований на 3 роки. Вже до кінця 2023-го планують освоїти 70 мільйонів гривень.